Депутати Мукачівської міської ради прийняли звернення до уряду, Державної служби України з надзвичайних ситуацій та ОДА щодо аварійного стану мостів по вулицях Берегівська та Томаша Масарика. Через ці мости та залізничними коліями під ними проходять транспортні магістралі державного значення. Тим часом самі переправи піддалися руйнуванню та корозії. З'явилися механічні ушкодження опор, руйнування та тріщини в плитах, тротуарів та полотна. Документ, який ми надсилаємо для того, щоб могли зреагувати на потреби нашого міста, для нашого бюджету, і прошу підтримати, тому що наш бюджет такі роботи міста не може посилити. Також у місті схвалили концепцію розвитку системи надання адмінпослуг. Громадян та суб'єкти господарювання отримуватимуть необхідні адмінпослуги у комфортних, доступних та безбар'єрних умовах в належному ЦНАПі. Загалом для громади це прозорі умови надання адміністративних послуг, покращений інвестиційний клімат, максимальні надходження до місцевого бюджету за надання адміністративних послуг. За 29 років тримається рішення прийняти. Також цього дня відзначили лауреатів міських премій імені Олександра Духновича. Визначили і переможця гран-прі. Нею стала народна артистка України, провідна актриса Мукачівського драматичного театру Лідія Пирогова. Також на сесії затвердили програму «Безпечне місто». Камери відеоспостереження охоплюватимуть в'їзди та виїзди з міста. Вони будуть встановлені і підключатимуться до єдиної системи Нацполіції. Також вони будуть підключені в загальний диспетчерський пункт нашої муніципальної інспекції, яка знаходиться на вулиці Ужгородській. Це передбачає також встановлення камер, які будуть розпізнавати і номерні знаки автомобілів, і з розпізнаванням обличчя. Перекриті будуть всі виїзди в місто Мукачево, тобто ми зможемо контролювати, хто заїжджає, хто виїжджає. Це особливо потрібно для безпеки, для національної поліції, коли розшукують злочинців після того, як відбувся якийсь злочин. А також усі населені пункти, які на сьогоднішній день приєдналися до Мукачівської ОТГ. Це є села Павшино, Шемборн, Дерцино, Лавки, Новодавидково та Нижній Коропець. Окрім цього, у місті затвердили розмір транспортного податку на наступний рік. 25 тисяч гривень на рік за одне авто. Затвердили положення про порядок видачі дозволів, ремонт медичного захисту жителів ОТГ на 2020-2022 роки.